22 січня 1919-го проголосили акт злуки. Рівно 100 років тому Західноукраїнська Народна Республіка і Українська Народна Республіка об'єдналися в єдину державу. З нагоди Дня Соборності України волиняни утворили живий ланцюг, який простягнувся з Театрального майдану майже до кінця вулиці Лесі Українки. Запрошували навчальні заклади, долучитися найближчі школи, також базовий медичний коледж має долучитися до нас. В нас була створена подія у Фейсбуці, тобто усіляко намагалися поширити інформацію про цю подію і стільки людей до неї долучилося. До акції долучилися понад 1000 волинян. Пан Віктор називає себе чи не найстаршим серед учасників. Він прийшов із національним прапором, який колись освятив патріарх Філарет. Я брав участь і ще в цих перше, це коли була перша акція зі Львова до Києва. І теж брав участь в цій акції. Пані Марія теж не вперше долучилася до акції «Єднання живий ланцюг». Хай Бог дасть нам, Україні і українцям, розуму, мужності, витерпіти, силоньки, і надії, що ми переможемо, що радість така, яка от зараз є, що ми йдемо всі колонами з прапорами в День Незалежності, що ми дочекаємося, що ми будемо жити весь час при такій радості. Упродовж акції звучали патріотичні гасла, коли люди об'єдналися у ланцюг довжиною близько 700 метрів, і молоді старше покоління разом заспівали гімн України.